Вітаю, друзі! Поїзд їде, а воно лізе. На що тільки не йдуть кремлюки, щоб захопити владу в Україні? Ані стопів, ані поворотів. Блядь, пруть, як в останній раз в житті. Хоча насправді воно так і є. Сьогодні мова піде про вже відомого нам кремлівського агента Андрія Пальчевського, а саме про його нову партію, зліплену з гівна і палок, людей Медведчука, росіян та старих відомих нам корупціонерів. 1 липня Андрій Пальчевський у своєму відеозаписі в соцмережі Facebook повідомив, що зареєстрував у Мін'юсті свою поліцилу з назвою «Перемога Пальчевського». Тільки що зареєстрували поліцілу, називається «Перемога Пальчевського». Допис про це стоїть на рекламі і вже зібрав 26 тисяч лайків, 7,9 тисяч коментарів і 3,2 тисячі поширень. Андрій Пальчевський працює ведучим на телеканалі «112 Україна», який пов'язують з Віктором Медведчуком. А також він є засновником та фінансовим директором клініки та фонду «Євролаб». Саме в його клініці 5 квітня 2019 року начебто здавав кров тодішній кандидат в президенти Володимир Зеленський. На початку листопада 2019 року Пальчевський несподівано почав фігурувати в опитуваннях щодо кандидатів у мери столиці України міста Києва. За даними аналітиків руху «Чесно», які моніторять політичні фінанси, від початку 2020 року низка сторінок у Facebook витратила тисячі доларів на рекламу соцопитувань з Андрієм Пальчевським. Так, сторінка «Асоціація платників податків Київ» заплатила за рекламу соцопитувань, які пророкували Пальчевському високий результат – 5545 доларів США. Також результати так званих опитувань, зліплених псевдосоціологами, активно поширювали відомі смітники, сайти «Знай.ua» та «Політека», які публікують на день по декілька новин з коментарями чи заявами Пальчевського. Зовнішня реклама з обличчям Пальчевського з'явилась у столиці ще навесні 2018 року. А тепер про саме цікаве. З якого гівна та палок зліплена типа нова партія «Перемога Пальчевського»? Отже, за відомостями бізнес-пошукового ресурсу «Юконтрол», 29 червня відбулося перереєстрація партії «Україна завтра» на партію «Перемога Пальчевського». Цього ж дня керівником поліцили став Андрій Пальчевський, який замінив Павла Білоцерковського. Людина з такими ж ініціалами була помічником нардепа 8-го скликання, екс-регіонала, фігуранта багатьох антикорупційних розслідувань щодо тендерних махінацій та кнопкодава Анатолія Гіршфельда. Цього року Павло Білоцерковський подав декларацію як референт відділу з питань інноваційного розвитку промисловості, управління з питань технічного регулювання та промисловості, департаменту з питань інфраструктури та технічного регулювання, секретаріату Кабінету міністрів України. У ній він, зокрема, зазначає, що отримує заробітну плату у Народній партії, очільником якої є Володимир Литвин. Окрім того, Білоцерковський станом на кінець 2019 року входив до політради та політвиконкому партії «Україна завтра». Також він є керівником громадської організації «Концепт Груп», співвласником котрої є Віталій Максим'як, Юлія Комарова та Андрій Горовий. Цю консалтингову агенцію помітили в просуванні Віктора Медведчука та Вадима Рабиновича, а також кандидата в мери Києва Сергія Думчева, фінансування якого пов'язують з донецьким капіталом. Те, що помийки «Знай Політека» пов'язані з Думчевим, вже не є секретом. Отже, коло замкнулося. Член політради «Україна завтра» Олександр Дімзьора працював помічником у парламенті 6-го скликання в нардепів від блоку Литвина Віктора Пилипишина та Сергія Павленка. Наразі він є керівником Чернівецької районної організації СДПУ. Ще один член політпартії «Україна завтра» Андрій Давидов теж працював помічником депутата ВРУ 6-го скликання від блоку Литвина Сергія Гриневецького, а в парламенті 9-го скликання допомагав мажоритаренку із Закарпаття від «Слуги народу» Михайлові Лабі.
На виборах президента України у 2019 році Давидов був спостерігачем від кандидата Юрія Бойка в окрузі номер 175 Харківської області. Один із нових членів політради партії «Перемога Пальчевського» або ж його повний тезка Солтис Олег Миколайович раніше був керівником спільного україно-російського підприємства «Іжмисл Зброя», яке працює у сфері оптової торгівлі, зокрема і зброєю. 2017 року компанія з російським корінням, дотична до торгівлі зброєю, підпала під санкції США. 2019-го засновник ВАД «Іжмаш» потрапив до санкційного списку Канади. Партію 2015 року зареєстрували у Шевченківському районі столиці на вулиці Миколи Пимененка, 3, офіс 5. За цією самою адресою зареєстровані і засновані Павлом Білоцерківським ТОВ ТПП «Агро» та ГО «Концепт Груп». Після перейменування партії на «Перемогу Пальчевського» поліцила переїхала до Солом'янського району на вулицю Волинську, 60. Партія «Україна завтра» не брала участі в місцевих виборах 2015 року, а також у позачергових виборах до парламенту 2019-го. Мабуть, Віктор Медведчук та компанія приберегли її для особливого випадку. І по суті ось він і настав. Зустрічайте нове проросійське лайно. До речі, як стало відомо, нардеп від ОПЗЖ, одіозний столичний політик, фігурант багатьох афер та корупційних скандалів Вадим Столар фінансуватиме виборчі перегони Пальчевського. Бюджет кампанії становитиме не 1 мільйон доларів. Враховуючи вже задіяні ресурси «Знайполітека», а також канали Медведчука «112» і «Нузван ЗІК», а також новостворений канал «Столара Лів», ОПЗЖ-шний кандидат Пальчевський налаштований дуже серйозно. Але чи світить щось зашквареним проросійським силам в столиці, покаже час? Я впевнений, друзі, що ні. Київ без бою ніхто не здасть. Руський мір тут не чекають, і киянам не потрібне життя, як на тимчасово окупованих територіях України або в путінській помийці, яку ще називають Росія. На сьогодні все. Не забувайте підписуватись на мій канал та розповсюджувати мої відеоролики, бо країна повинна знати своїх антигероїв та ворогів. Далі буде. Всім пока!